Кадети, юніори та дорослі, понад 200 борців із вадами слуху зібрались на Миколаївщині, аби виступити на чемпіонаті України. Нашу область представляли одразу 14 спортсменів. Миколаївська паралімпійська школа боротьби – одна із найсильніших в Україні. І хоча проблем вистачає, нема ані фінансування, ані спортивного залу, наші спортсмени відомі далеко за межами області. До речі, ці змагання мають стати відбірковим етапом для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться влітку в Ірані. Мы хотим, чтобы тех спортсменов, тех борцов знаменитых, Василия Панина, Карипанова Виталика, Марченко Игоря, Красоцкого, чтобы поколение менялось. Вот в этом сейчас мы будем наблюдать за нашими спортсменами. А самый такой талантливый парень – это Антипенко Виктор. Хлопець займається спортом із самого дитинства. Чемпіон світу із греко-римської та вільної боротьби, переможець найпрестижніших турнірів, зізнається, що цей вид спорту уподобав одразу. Именно вот процесс тренировок, это состояние перед соревнованиями, этот драйв. И, конечно же, борьба и сам процесс борьбы. Організатори чемпіонату України із боротьби впевнені, що подібні змагання потрібно організовувати якомога частіше. Нужда така, что люди чем-то хотят заниматься, вот, хотя природа одарила их слухом, но и получается так, что они идут заниматься мужским видом спорта, греко-римской, вольной борьбой. Чемпіонат триватиме протягом 2 днів. Про досягнення миколаївської команди на змаганнях ви дізнаєтесь у наших наступних випусках новин. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.